Ось так триває ремонт дороги на Смілянщині. Після обробки старого покриття дорожники укладають новий шар асфальтобетону. Укладка асфальтобетону витягуємо слой ширину, як закладено, товщина 15 см, ширина 4,5 метри. Після розрівнювання асфальт ущільнюють чотирма катками. Машиніст катка Володимир Бокур працюючи контролює температуру покриття. Я працюю на катку. Каток – асфальтний менеджер. Тобто в ньому всередині є комп'ютеризація. Ще буквально 2-3 роки назад ми наугад катали. Зараз ми вже бачимо, де ми працюємо і що ми робимо. Всі уплотнення, слої. Це дуже багато допомагає в нашій професії. Ми бачимо температуру, яка нам повинна бути. От з заводу виходить 150-160, 10 на дорогу падає, вона повинна бути не менше, от ми бачимо. Якщо вже менше... Два слої асфальтобетону, ніжні слої... Буде два шари асфальтобетону. Крупнозернистий бетон – 12 см і верхній шар щебнево-мастичного асфальтобетону – 5 см. Триває ремонт і в Городищенському районі. Зі слів машиніста ресайдера, дорожні автомобілі тут роблять підсилення покриття. Знімають старий шар, перемішують матеріал із щебенем та іншими добавками і заново укладають його. Воно перемішує і виходить ото бетонне основання. Подушка під асфальт. За мною йдуть катки, вони укатують. І катки, грейдер, вирівнюється основання повністю. Тут рух транспорту здійснюється в реверсному режимі. Водій Петро Лапченко цим шляхом їздить до своїх родичів. Дорога була страшна, прямо це взагалі. Яма на ямі, я воно підгнув цього, рушителя даже. Цьогоріч планують зробити середньопоточний ремонт 35 кілометрів шляху дороги державного значення Київ-Знам'янка, розповідає заступник начальника служби автодоріг області Денис Труденко. Вона сполучає Київ, Черкаси, Кропивницький і Знам'янко. Це важливий напрямок транспортний, інтенсивність руху ви можете спостерігати зараз. Вона складає приблизно 5 тисяч автомобілів на добу, і при відновленні покриття асфальтобетонного інтенсивність буде збільшуватися. Ця автомобільна дорога була збудована в 70-80-х годах минулого століття. Вона втратила свою несучну спроможність. Асфальтобетонне покриття вже наблюдала сітка тріщин. Зі слів Дениса Труденка, із держбюджету на відновлення дороги спрямували 650 мільйонів гривень. Роботи мають виконати до серпня. Тетяна Недбайло, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкащина.